Прихід Ісуса Христа у людській плоті на землю є одним із найбільших проявів невичерпного Божого милосердя. Син Божий прийняв людське тіло, зростав в лоні матері, дозрівав, навчав своїх учнів Божого закону любові, благовістив добру новину, оздоровляв, потішав. Заради нашого спасіння витерпів муку і хресну смерть, а потім воскрес і чекає на нас у дому Отця, так як це обіцяв. Дорогі у Христі брати і сестри, з нагоди цьогорічних свят Різдва Христового, які відзначаємо у проголошеному Папою Франциском ювілею Році Божого Милосердя, прийміть від мене найщиріші вітання. Бажаю вам радісного очікування сповнення Божих обітниць та готовності на прихід Сина Предвічного Отця в кожну ситуацію вашого життя та служіння. Бажаю міці Святого Духа, яка допоможе прославляти Господа і сіяти зерна миру та добра між ближніми. Бажаю також багато Божих дарів у новому 2016 році. Пам'ятатиму про вас у молитві біля ясел Ісуса. Возлюблені в Христі, запевняю, що до милосердного серця Еммануїла приводитиму особливо тих, хто відвернувся від Бога, просячи, щоб Господь заново об'явив їм свою любов і близьких. Хто невинно терпить через панування сил зла, щоб їхня надія на краще майбутнє виповнилася якомога швидше. Хто оберігає кордони нашої держави і стоїть на варті мирного життя та цільності України, щоб живі та здорові повернулися до своїх сімей. Хто допомагає потребуючим і знедоленим, хай по всій землі на устах і в серці кожного лунають слова. Христос народився, славімо Його!